Вони типу, позицію свою, а самі одійшли. А наші хлопчики зайшли. І це є. Потушили генератор, потім вже ми прийшли, вийшли сюди, там ще був 300 їхніх, ще один тікав. І ну, то там по дорозі ми його туди були. Предлагали здаватися, не захотіли. Ну. Ну а поки будем бить вас за зомбі буч. За Дніпро і круч, за Іртень, який ти муч, зелений квітуч, за Херсон землю ведуч, за Донбас получ, за Чернігів нима ніч, за Лісидрів, за Хмельницького бордона. Заради твоєї погибелі я не тільки руку, голову покладу.